Тендітні представниці кращої половини одразу з 4 країн Європи візьмуть участь у міжнародному турнірі з боксу, що з 14 до 16 липня прийматиме Івано-Франківський національний університет нафти і газу. Найбільший десант юних красунь – з Італії. У складі команди 21 дівчина. Ми не хотіли б хизуватися, але у нас досить непогані боксери дівчата у вікових категоріях молодь та юніори. До прикладу, на останньому чемпіонаті Європи в нас було 8 медалей. 3 золоті, 2 срібні та 3 бронзові. А також одна золота медалістка чемпіонату світу Анджела Каріні. Значно менше боксерів в команді Ірландії. Всього 4 спортсменок. Проте історія спільних ірландсько-українських зустрічей на Прикарпатті вже є. Нагадаю, що цього року на ринг в Івано-Франківську та області вже виходили боксери-юнаки з 2 країн. Та й наставник ірландської команди – вихованець Івано-Франківської школи боксу Ігор Хміль. Це потенціально збірні дівчата, дівчата-збірні. Це чемпіонки, у нас 2 переможниці України, одна Ірландії, вибачте, одна чотириразова. І ми будемо надіятися, що відбірковий турнір, який в нас зараз почнеться якраз 17 числа, це ідеальна підготовка. На жаль, тільки одна спортсменка з Німеччини. Ну і звичайно, ця розповідь нічого не варта без дівчат з України. Їх буде 27. У складі також багато титулованих. У нас є і Катя Рогова, чемпіонка Європи, фіналістка чемпіонату світу, і Кароліна Махно, фіналістка світу, фіналістка Європи. Якби успіхи в нас в жіночому боксі досить високі. На чемпіонатах світу у нас було 6 медалей, на чемпіонатах Європи близько 10. На суботу запланована зустріч юніорів з Італії та України. А вже в неділю, 17 липня, спортсмени вирушать на наступний міжнародний турнір класу А, що пройде в сербському місті Новосад. Таким чином, команди готуються до чемпіонату Європи, який у другій половині вересня прийматиме Туреччина.